Університети третього віку – перший у столиці навчальний заклад для людей похилого віку. Відкрився він у минулому році. І вже сьогодні видно, що він користується вагомою популярністю. Це єдиний навчальний заклад Києва відповідного напрямку із унікальними студентами. В столиці є дуже багато закладів для молоді, для дітей, але зовсім мало для елегантного віку. В 2009-му відкрили ми в столиці перший. Мы посмотрели, что этот университет действительно востребован. Мы не ожидали такого аншлага. Мы порядка рассчитывали на аудиторию 250-350 человек, как есть это в некоторых вузах. Но когда к нам в течение 2,5 месяцев поступила анкет 750, мы поняли, что это востребованная тема, и мы затронули ту тему, которую не затрагивал никто. Потому что у нас очень много для молодежи, у нас очень много для детей, для среднего возраста, но очень мало есть для элегантного возраста. И в прошлом году у нас было 1000 студентов, в этом году у нас уже 3000 студентов. И так как университет расширялся, естественно, очень самый востребованный факультет в нашем университете – это краеведческий, і інформаційних технологій. Після відкриття університету виникло таке відчуття, що вся столиця чекала на цей заклад. Адже у кожного є батьки, бабусі, дідусі, і кожен хоче подарувати їм частинку тепла своєї душі. І коли оголосили, що такий проєкт розпочав свою роботу, то навчальні заклади, музеї, театри на волонтерських умовах відгукнулися допомогти. Як у нас преподаватели всі волонтери на благотворительній основі, у нас все для наших студентів безплатно. І ми прийшли к єдиному мнению, составив план лекцій, які нам можуть прочитати Інститут туризму. Нас это вполне устроило. Помимо лекций, которыми довольны наши студенты на сегодняшний день, просто довольны, счастливы, и каждую, наверное, минуту они говорят огромное спасибо за то, что они находятся именно здесь и слушают таких прекрасных педагогов, которые на сегодняшний день имеют Институт туризма. И, конечно, мы поняли, что на следующий год мы будем расширяться, потому что со всех районов к нам начали поступать письма с просьбами, как можно к вам поступить. В університеті людина елегантного віку має можливість отримати нові знання та вміння, відчути себе корисною суспільству, продемонструвати свої таланти, познайомитися з новими цікавими людьми. Одним із популярних в університеті є факультет краєзнавчий. З цього року партнером благодійної акції став Інститут туризму Федерації профспілок України, в аудиторіях якого проводяться цікаві лекції, вивчаються екскурсійні маршрути. Коли вперше до нашого інституту завітала ректор університету третього віку Жанна Леонідовна Саврілова з пропозицією по співпрацю, то ми відреагували позитивно, але, я скажу так, прямо без особливого натхнення і захоплення, оскільки нас своїх справ і проблем вистачає. Проте у процесі спілкування ми зрозуміли і осмислили сутність і мети завдань діяльності університету третього віку, тобто його виняткову соціальну спрямованість. Зрозуміли ми також, що це справа шляхетна і надзвичайно важлива і актуальна для всього нашого суспільства. Наші бабусі і дідусі з таким завзяттям слухають лекції, приходять на пари, діляться враженнями від екскурсій. В їхніх очах світиться одночасно любов до навчання і щира подяка за такий навчальний заклад, в якому вони наново відкривають себе та свої можливості. Неймовірно щасливими вони відчули себе на День студента, коли Інститут туризму презентував студентам краєзнавчого факультету подарунок – екскурсію в Чернігівську область. Тоді всі студенти від щирого серця дякували за такі хвилини щастя. Спочатку керівництво університету попросило нас, щоб наші викладачі провели кілька таких занять, навчальних занять з студентами університету третього віка з туристичної проблематики в орендованих приміщеннях. Проте у процесі спілкування ми дійшли згоди про те, що потрібно, ну, скажімо, започаткувати цілий проект.
і розробити спеціальний курс, тобто навчальну дисципліну, або, як називають в університеті, спеціальність туристичне краєзнавство. І проводити навчальні заняття не де-інде, а в аудиторіях Інституту туризму. Загалом же цей курс, дисципліна туристичне краєзнавство, розраховано на 72 академічні години. Університет третього віку – це той благодійний проєкт, який покликаний допомогти нашим батькам, рідним, залишатися активними і життєрадісними, здобувати необхідні знання в самих різноманітних галузях. В університеті є 10 факультетів, які створювалися з урахування думки і пропозиції студентів. Всі заняття зі студентами університету третього віку професорсько-викладацький склад Інституту туризму здійснює на благодійницьких, волонтерських засадах, на безоплатній основі. Ми не сподіваємося стригти якісь там фінансові чи будь-які інші дивіденди з цього проєкту. Просто із студентами університету третього віку приємно працювати і спілкуватися. Вони такі ж звичайні студенти, як і наша студентська молодь. Ну, звичайно, вони мають більший життєвий досвід і життєву мудрість, яка властива їхньому віку. І ось вже ближче до Нового року університет третього віку презентував своїм студентам два новорічних подарунки. Перший – відкрилася група з вивчення японської мови, а другий – відкрито групу з вивчення міжнародної мови есперанто. Університет третього віку – це той проєкт підтримки і турботи, який дозволить людям знову відчути себе потрібними. А головне – тут вчать любити і цінувати себе в будь-якому віці.